Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 листопада середи. Сьогодні у випуску. Департамент містобудування та земельних відносин реорганізовувати не будуть. Поки що. Громадське об'єднання «Майдан» висуває Івана Боршуша в губернатори. Грузин ініціював велотур заради миру в Україні. Департамент містобудування та земельних відносин реорганізовувати не будуть, так вирішили сумські депутати. Під час сесії міськради вони встигли розглянути понад півсотні питань, більшість з яких – земельні. Що прийняли, а на що забракло голосів – далі докладніше. З другої спроби, зібравши кворум, депутати приступають до роботи. Одне із перших питань – про виділення земельних ділянок сім'ям сумчан загиблих в АТО. Іменем ще одного героя, почесного громадянина міста Олексія Братушки, називають 11-ту школу. Своїм рішенням депутати збільшують і кількість почесних громадян Сум. До їх переліку, щоправда, не з першого разу, додається Рубен Сумбатов. Не з першої спроби голосують і питання про громадські експертні комісії, що мають долучатися до розробки рішень міськради. Я попросив би вас підтримати повернення до цього питання. Зайвий контроль, він лишнім не буде. Не треба його боятися. Зрештою, проголосувавши «за», перейшли до питань земельних. Одне з них стосується ділянки для видобутку піску, що викликало гарячу дискусію у залі. Хочу всіх обратити увагу, що після того, як два роки назад ми передали Федорченко кар'єр, один із кар'єрів, ціна машини піска увеличилась в 4 рази. Так о чому це говорить? Ми не повинні в якому випадку монополію організовувати себе в місті. На мою особисту думку, відбувається якесь лобіювання приватних інтересів. Я особисто проти Федорченка нічого не маю, але я вважаю, що ми, як депутати Сумської міської ради, повинні захищати наші інтереси. Тому такі речі повинні виставлятися на аукціон. І якщо Федорченка переможе, запропоную гарну ціну за цю ділянку. Я зовсім нікого не захищаю, але я все ж таки наполягаю на тому, що це все-таки краще підтримувати нашого місцевого виробника, аніж підтримувати когось, хто буде нам продавати пісок, впевнений в тому, що не заменшує ціною. Монополія, створена на ринку, породжує беззаконня, стверджують деякі депутати, та змушує інших займатися протиправними діями. До речі, тему незаконного видобутку піску висвітлив канал АТВ. Телебачення, по-моєму, Академ-ТВ спіймало чорних добутчиків піску. Десь в окраїні міста вони виїжджає екскаватор, виїжджає машина, нагрузили і втекли. Ось з цими треба боротися. Тобто звернення буде до міліції, до прокуратури стосовно дій цих хлопців, тому що там такі вже котловани повиривали. Щодо Федорченка, йому депутати відмовили. Не знайшлося достатньої кількості голосів і для задоволення потреб релігійної громади Української православної церкви Київського патріархату. Як можу будувати там церкву, коли молоді зелені клини? Це зелена зона. Рекреаційні зони существують для масового відпочинку сумчан. Якщо це церква, то це не означає, що іменем Бога треба розрішено нарушати, розумієте? Голосування, які депутати провалили, на сесії було чимало. Хотів би, щоб на наступну сесію управління земельних ресурсів підрахувала весь економічний збиток, який ми з вами нанесли місту. Ми не проголосували ні за один майданчик літній, які стояли, стоять і будуть стояти. З приводу департаменту містобудування та земельних відносин, його реорганізовувати не будуть. Я хочу подякувати усім вам за те, що ви почули і думку колективу, всі почули. Як пояснив Олександр Лисенко, нагадаємо, саме він був ініціатором створення окремих управлінь земельних ресурсів та архітектури. Департамент залишили, зважаючи на рішення суду. Суть рішення в тому, щоб оскаржити неправомірність дій Сумської міської ради щодо реорганізації цього департаменту. Якщо суд нас заборонить, а це без касації, ну то тоді, як кажуть, як цим сказати всім суддям, Бог вам суддя тоді.
Наразі чекають рішення апеляційного суду щодо активності депутатів, а точніше їх пасивності під час голосування. Мер обіцяє провести індивідуальну роботу, аби підняти особисту відповідальність. Вже наступною сесією оприлюднять імена тих, хто присутній у залі, але чомусь не голосує. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах перевізники передумали страйкувати. Зранку маршрутки виїхали на вулиці міста. Олександр Лисенко наголошує на поступки. Не йшов його позиція щодо підвищення тарифу на проїзд. Залишається незмінною. І я проїзникам сказав, що чому ви будете становитися, якщо немає сьогодні, якщо немає ще обґрунтування, немає цифри, створили громадську комісію, вона ще не провела своє обговорення і своє обрахування, не потрібно вам становитися, тому що ви нічого не вирішите цим. Ви тільки будете настроювати, налаштовувати напроти себе людей. Ми вийдемо з рішенням, з всіми рахунками, з обґрунтуванням і скажемо, яка сьогодні є цифра. Ми від цього не відходимо. Після того, як буде вже цифра і буде обґрунтований тариф, після того, можливо, потрібно буде сідати за круглий стіл з перевізниками. Торкнувся міський голова і теми комунального транспорту. За його словами, тролейбуси, які планують закупити обласний центр, ймовірно, надійдуть у місто на початку наступного року. Затримка в тому, що прокуратура знайшла певні порушення у проведенні тендеру. Люстраційні настрої. У Сумах громада разом з обласним управлінням юстиції міскує над тим, як втілити в життя закон про очищення влади. У пошуках реалізації натрапили на суттєві недоліки. Подробиці в сюжеті Наталки Лисенко. Процедура, яку пройшла не одна країна світу. В Україні про очищення влади почали говорити ще 10 років тому. Втім, прийняти реальний закон про люстрацію змогли лише зараз. Дуже важливо, щоб це було не декларація. Не красиві фрази, а реальні зміни суспільства, реальне очищення влади. Але це не має бути і зведенням рахунків, це не має бути заказною люстрацією когось, Іванова замінити на Сидорова. Якщо ми кажемо про нову країну, то і принцип формування влади має бути конкурентним, конкурсним. Закон про очищення влади вступив у дію 10 жовтня. Люстрація починається з перевірки тих, чия робота викликає сумніви. Не підлягають перевірці посадовці, яких обирав народ. Звільнення осіб, які працювали в певний період і запальмували себе в питаннях узурпації влади. І звільнення осіб, відносно яких винесено рішення суду, знову ж таки, з цього питання. Згідно із законом, забезпечувати перевірку сумнівних чиновників має Міністерство юстиції. Саме їм можна надавати відповідну інформацію про роботу посадовців. Аби процес люстрації контролювала громада, при управлінні створена спеціальна рада. Ідеальним закон про люстрацію активісти не вважають, втім закликають діяти в правовому полі. Реалізація цього закону буде виключно в тих межах, як це встановлено самим законом. Тобто перетворюватись на структуру, яка збирає анонімки, яка збирає якусь інформацію, кудись її передає, ніхто цього робити не буде. Якщо ми намагаємось бути правовою державою, тому ми повинні перш за все виконувати цей закон. Поганий він, давайте намагатися його змінювати, для того, щоб ми йшли все-таки еволюційним шляхом, іти постійно революційним шляхом неможливо. І хоч законом участь громади в люстраційних процесах не передбачена, активісти переконані – народ не може стояти осторонь. Готові створити спеціальну комісію, аби працювати над удосконаленням нормативного акту, щоб врешті-решт донести думку сумської громади до Верховної Ради. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Вакантна посада губернатора тримає інтригу і змушує охочих застосовувати усі можливі важелі впливу, щоб отримати заповідне крісло. Тому Рада громадського об'єднання «Майдан» вирішила не гаяти часу і висунути кандидата від народу. У понеділок 3 листопада Рада Майдану одноголосно затвердила кандидатуру Івана Боршоша на посаду голови Сумської ОДА. Бачив, як він ще, я знав його ще зі студента. Людина сама себе зробила, без блата, без нічого. Він має відповідний досвід і має відповідну освіту. І зв'язка, в принципі, з організацією, можемо так сказати, не теряв тільки Боршош. Ми з ним спілкувалися. Всі інші, ми не бачимо інших претендентів, вони просто з нами, скажімо так,
або ігнорують, або, якщо раніше, я не буду називати як прізвище, контактували, коли вони займали різні посади, а зараз вони просто відійшли, вони вважають себе дуже великими. На відміну від інших чиновників, котрі після Революції Гідності забули про свої корені, стверджують майданівці, Іван Боршуш дослухався думки Ради. Під час подій, які відбувалися в Криму, ми з ним разом організовували допомогу і кримським татарам, і нашій тоді військовій частині, яка була в Севастополі розташована. Відправляли продукти харчування туди, гроші, ну і допомогу, поки Крим ще не був анексований. Коли його призначили заступником голови обласної державної адміністрації, він втрачав зв'язок із Майданом. Коли була потреба і Майдан запрошував його на засідання, він жодного разу не проігнорував наше запрошення. У разі призначення, переконані активісти, голова обладміністрації буде пам'ятати про свої обов'язки перед громадою, що його висунула, а не перед чиновниками. Це перший крок до впровадження реального самоврядування на місцях. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Від міліції не сховаєшся. Працівники Державної служби охорони затримали молодого хлопця, який намагався обікрасти один із продовольчих магазинів обласного центру. Зловмисник, який не встиг вибратися із приміщення до приїзду правоохоронців, намагався сховатися на холодильнику. Але це йому не допомогло. До правоохоронців надійшов тривожний сигнал з продовольчого магазину, який розташований у Курському мікрорайоні. Оперативно прибувши до зазначеного об'єкту, нарядом групи затримання ДСО проведення облокування, за результатами якого слідів пошкодження не виявлено. Проте на пульт централізованого спостереження надходили повторні спрацювання засобів охорони сигналізації. Правоохоронці зв'язалися з власницею торгівельного закладу та запросили її приїхати на місце пригоди. Оглядаючи торгівельний зал та підсобні приміщення, хазяйка помітила зміни у розташуванні предметів. Зокрема, сейф з полиці був знятий і стояв на стільці поруч з холодильником. Закритий, по крайній мірі, точно. Ні, все на місці. Поряд сейфом правоохоронці виявили чоловіка, який лежав на холодильнику, накрившись рядном. Було виявлено невідомо, який переховувався в одному з підсобних приміщень. Затриманим виявився 22-річний мешканець Сум, раніше засуджений за подібні злочини. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на срок до 6 років. Доказом його вини стануть також записи з камер спостереження. За інформацією обласного управління МВС України у Сумській області, АТВ. До Сум приїхав грузинський активіст Нодар Беридзе, який з метою припинення війни на сході України наодинці здійснює велотур «Всі за мир». Нодар – учень і послідовник свого видатного земляка Джумбера Лежави, який, власне, і задумав цю акцію. Джумбер Лежава був видатною особистістю не лише в Грузії. Після важкої хвороби розробив власну методику оздоровлення і встановив декілька світових рекордів з віджимання від підлоги, потрапивши до Книги рекордів Гіннеса. З 1993 по 2003 рік здійснив навколосвітню подорож на велосипеді. Останнім часом активно слідкував за подіями в Україні. Була готовність від нашої міжнародної спільної організації «Всі за одного» приїхати в Крим як наблюдателі. Ну, там так стремительно розвивалися ситуації, що уже потом не було необхідності в этом. Но Джумбер Давидович, як максималіст, вирішив все-таки організувати велотур. Однак цього червня у віці 75 років Лежава несподівано помер від інсульту. Тож естафету свого друга і вчителя підхопив Нодар Беридзе. Він впевнений, що своїм велотуром зможе зупинити війну на сході України. Нодар вже проїхав усі обласні центри, крім Чернігова. Незабаром фінішує у Києві. Найголовніше – піднімати общество, щоб сказати весоме слово. Как в Украине, так и в России в основном, вот эти две страны. И пускай остальной мир
не просто тропищ этот приехать там организациями и как-то фиксировать какие-то там чьи-то мнения там, и оскорбления, там, унижения там, и так далее. Ну, реально как бы прекратить эту борьбу, эту стрельбу, и это возможно. 10 квітня наступного року на відкриття сезону НОДАР планує організувати грандіозний веломарафон миру «Київ-Москва» з метою братання двох народів, яких роз'єднали політики. Із Києва, якщо стартує, то мінімальне кількість велосипедистів – 5 тисяч чоловік. Значить, це буде вже серйозний якби, резонанс і якби, результат теж буде, скоріше всього, В амбітних планах НОДАРа зустрітися з Петром Порошенком та Володимиром Путіним, щоб помирити двох президентів. Завдання складне, стверджує спортсмен, та головне – поставити мету і йти до неї. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі Яніна Стоєн розповість вам про погоду на Сумщині. Дякую, що з нами та до зустрічі.